Тема нашого заняття – способи затримання злочинців на вулицях міста, російські та американські підходи. О, американські поліцейські. Чудово. Може, ви самі розкажете про свої способи затримання злочинців? Я? Так, так, ви. Боже мій. Майоре? Сержант? Клас? Це сержант Теклбері. Добре. Всі ми поліцейські. Важко дотримуватись норм законів, тим більше в Штатах ці закони постійно змінюються. Розглянемо, наприклад, застосування невиправданої жорстокості. Мені потрібен доброволець. Теклбері, що ви робите? Я тут головний. Капітан Гарріс, тоді, може, ви самі продемонструєте? Це вже інша справа. Раніше в старі, добрі часи не було жодних обмежень для затримання злочинців. Візьмемо, наприклад, дуже ефективний прийом утримання. Теклбері! Зараз це називають застосуванням невиправданої жорстокості. Інший приклад. Старий надійний кийок РК-24, використання якого, наприклад, удар по стегну, зараз вважається абсолютно неприпустимим. Ні-ні-ні. Наші дні це також вважається неприпустимою жорстокістю. Ці політики прагнуть порядку, але зв'язують мені руки. На щастя, завжди є старий, надійний револьвер. Навіщо боротись з успіхом? Дякую.